Федина, Данилюк, Омелян про складне сусідство. МЗС Угорщини і України взаємно викликали послів через газовий конфлікт. Адже Угорщина підписала новий довгостроковий контракт з російським концерном «Газпром» про постачання блакитного палива в обхід України. Що це означає для нашої держави та які насправді цілі переслідує Кремль? І тепер Угорщина – держава-друг чи ворог? Я закликаю угорських партнерів зараз не розкручувати емоції. Трускавець. Історія продовжується. Слуги народу знову їдуть на Львівщину. Які питання обговорюватимуть та чому на зустріч не запросили спікера парламенту Дмитра Разумкова? Яких міністрів після цього захочуть відправити у відставку? Усе найважливіше у четвер, 30 вересня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.